чаплями. И чапли увесистые. А дай мені оцей этот самий, я подивлюся. Може, я зрозумію. А їжте будемо вдома. Тут розібралися? Пішли далі. Пішли. Діксон. Ти куди вже дриманув? Ну, так, ось. Ось, ось, ось. Нишпорки дві. Дві нишпорки. Що ви такі нишпорки, малі? Що ви такі нишпорки? Що вам це треба? По чужих садибах лазити. Нащо це вам? Нащо це вам? Нікого ж там нема. Ти ж таке страшне обличчя робиш, котяче. Тебе всі боялись? Да, Ася? Давай. Відривай свою срачку. Ми трошки придивимося. Пішли. Знімайте нас, котів. Знімайте нас, собак. Ми зайшли в глуху зону. Інтернет тут не бере. Да, тут зовсім дикі місця. І Кася дуже давно не лазила по цьому березовому гайку. Хочеться? Хочеться полазити. Як так? Ось. Ось, каже, і березки. Ми до корови ще не підемо. Ну, ще. Ваще, Кася, це дуже сміливий крок з твоєї сторони. Так ти, дивись, і до жебів добіжиш. Да, Ніксен? Як ти думаєш? Доведи нас, Кася, до жебів сьогодні? Чи десь тут обламається? А, незвісно. Я кажу, що сама не вирішила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там прийшов хазяїн. Зараз корови похватає і поведе їх поїти. Кася буде вичікувати. Так і що? А на що, каже, мені вичікувати? Я тут по лужку погуляю. Да, в хащі піду. Сховаюсь там у хащах. Що? Я не поняв. Щось ти так раніше гарно у хащах ховалася, а зараз щось не те. Щось не тягне. Ні. Все-таки хащі. Діксон мені сюди заманив. А це я відчуваю, що ми тут кинемо Касю. На ніч. На, Діксон, заманив кошеня. Тепер кошеня буде тут лазити. Бо тут річка. Води багато, дуже цікаво, кошеняця. Що ти обслідуєш? Що ти це джерельс обслідуєш? Водичка хочеш? Чи що? Отаке. А, так я не зніму я тобі кришку, не полізеш ти топитися.
Нет. Нет. Не полезеш. Сяти, кришев кіт. Будемо стрибати? Будемо скакати? Давай ще ти що-небудь тут напиши. Один розумник лишив спомини. Ну і що вже? Щось таке біленьке, щоб на чорненькому написати. Насидишся на колодязі? Є інші плани? Давай показуй, які в тебе плани нам швиденько. Папа, да? Отакий у нас план. Отакий у нас план. І тортовики тут є. Вони вже старенькі. Тоді ти хоч свіженькі знайшла. А зараз що? Ложний виклик, Кася. Так от ми вміємо по гущавині лазити. Це все? Подвигів сьогодні не буде? На дерево не полізеш? Високо-високо, ні? Що? Чи полізеш, малий? Малеча. Малеча кисюча. Дикі кошеня. Що не бігало? Що не набігалося по цій дошці? Де відро сховали, каже, я там всім покажу, що отам гарно, да? Отам гарне дерево, отуди я полізу. Кого ти кличеш? Малий, кого ти кличеш? Бах-бах-бах ми скачемо. Скачемо тут по палках. Бах-бах-бах. Туди побігли, сюди побігли. Це навіть краще, ніж дитячий майданчик. Тут такі огорожі, якраз для Касі. Якраз. Подійди розмірчику. Давай, перестрибуй туди. Перестрибуй далі. Перестрибуй. Лізь сюди. Ксюн. Ксюн. Ксюн, лізь сюди. Давай. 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 Ось так от. Сихняна дівочка. А тепер тут подивай. Опа. Опа, які плани. Який розмах? Це що таке? Це що нас таке розлякає? Лякає котиків.